Друзі, з вами Тарас Шелістюк. Я вітаю всіх любителів боксу та спорту з перемогою та золотою нагородою нашого українського боксера Олександра Хижняка. Браво! Як би сказав наш президент Зеленський, це був потужний поєдинок, і наш потужний козак здобув потужну перемогу, і ми всі пишаємось. Тепер поділюсь з вами своїми враженнями від цього поєдинку, і ми пройдемося по кожному із раундів. У першому раунді Хижняк взяв ініціативу в свої руки з перших же секунд бою. І почав тиснути Оралбая до канатів, викидує багатосерійні комбінації. І його постійний тиск змушував Оралбая працювати від захисту, шукаючи моменти для контратаки. В першому раунді Хижняк активно використовував серію ударів по етажам живот-голова. Також він не вибирав, куди він кидає удари, а просто насипав, щоб забрати цей раунд своєю активністю і не давати дихати своєму супернику. Я думаю, що цей план був добрий, тому що він не давав дихати Оралбаю, і у боксера з Казахстана мало що виходило в першому раунді. Я думаю, що цей раунд Хижняк забрав, і три судді віддало перевагу Хижняку, і два судді віддало перевагу Оралбаю. У другому раунді картина вийшла трошки інакше, тому що Оралбай адаптувався до стилю Хижняка і почав більш ефективно контратакувати, використовуючи свою швидкість та техніку. В порівнянні з першим раундом Хижняк давав Оралбаю більше часу, щоб той міг підготувати свої атаки і не так потужно пресингував, як це було в першому раунді. І як на мене, Оралбай своїми діями виграв другий раунд, і після другого раунду рахунок був рівним на записках суддів. І все мав вирішити третій раунд, хто стане володарем золотої медалі Олімпійських ігор у Парижі. Третій раунд почався дуже інтенсивно, і обидва боксера зійшлися у центрі рінга і стали обмінюватися ударами. І десь перші 30-40 секунд пройшли в такому напруженому поєдинку. Но після цього інтенсивність і кількість атак Хижняка зіграла свою роль. І Оралбай, як на мене, зробив помилку, що він пішов одразу робитися з Олександром Хижняком, що перегрілась лампа, так що ми продовжуємо. Йому треба було намагатися боксувати, як він працював у другому раунді, розриває дистанцію і намагаючись триматись якомога далі від Олександра Хижняка. Уже після другого раунду він був трохи втомлений, к тому ж ще у нього був розбитий ніс, і це заважало йому нормально дихати. А коли він пішов в атаку, і вони стали обмінюватися ударами в третьому раунді, і він вже втомився, не витримавши цей темп, а Хижняк тільки нарощував свої атаки і підіймав інтенсивність поєдинку. Він йшов за золотом, у нього була своя ціль, він робив свою роботу. Це був його бокс, в який почав грати казахський боксер. І по ходу третього раунду я не бачив шансів у казахського боксера, щоб він міг змінити хід поєдинку. Олександр Хижняк з першої секунди третього раунду і до останньої секунди контролював третій раунд, і це була важка, але заслужена перемога нашого українського боксера Олександра Хижняка проти достойного і сильного суперника. Вітаю його, вітаю його батька, вітаю Федерацію бокса України, а також наш український національний олімпійський комітет і всіх фанатів, хто вболіває за Україну. З ще одною золотою медаллю. Це вже третя золота медаль на цих іграх у Парижі. Я сподіваюся, що до кінця Олімпійських ігор ми ще здобудемо багато медалей. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вашу найкращу вподобайку. І let's go Ukraine!